за Україну, за український спорт на заповненому олімпійському стадіоні. Дуже прикро бачити наших воїнів поранених, але ми знаємо, які вони сильні люди, який в них характер, тому ми бажаємо їм швидкого одужання та повернення в стрій та повернення до мирного життя, тому що ми обов'язково з такими людьми переможемо і все у нас буде добре. Справжній герой, ми вам щиро-щиро вдячні і чекаємо вас на стадіоні, щоб разом поболівати за український спорт, за українську здорову націю. За який би клуб ви не вболівали, ми щиро-щиро вам вдячні і щиро вас запрошуємо на наші поєдинки вже у мирній Україні, в мирному Києві. Дякуємо. Дякую. Завдяки вам ми займаємося своєю улюбленою справою, маємо змогу це робити.